Останньою нашої третьої доповіді сьогодні на клубі, це саме те питання, яке я собі задала, коли почалася війна, і стало очевидно, які масштабні руйнування нам несе ця війна. Отже, відбудова України і проєктний менеджмент, найкращі його практики, чи зустрінуться вони? І от сьогодні ми з вами спробуємо. Ну я дам свою рефлексію і відповідь на це питання, і ви також замислитеся, чи зустрінуться вони, і коли вони зустрінуться. Отже, тр трішки про мене. Мене звати Наташа Присухіна, а я співзасновниця компанії Лео Консалтинг. А також співзасновниця і директорка школи управління будівельними проектами. От ми зараз перебуваємо перебуваємо в нашій школі. А ще я юрист за своєю основною освітою. Багато можливо хто не знає мене подумає, що я якась зірка. Насправді це не так, я просто дуже сильно перетягую завжди з часом, і тому Олексій вирішив поставити мене на кінець взагалі нашої зустрічі. Якщо ви. Зірка у нас Саша, який виступав першим. Отже, якщо вам потрібно йти, я розумію це, то, будь ласка, можете потім дослухати, якщо вам буде цікаво. Але ті, хто залишаться, у нас в холодильнику є. Дві пляшки прекрасного українського вина, українського винороба Євгена Орловського, який є зараз тут. Чотири. О, у нас чотири пляшки прекрасного українського вина, української виноробні. Євген Орловський, випускник нашої школи, завершив нашу школу з відзнакою. І ми з вами, хоча б, можливо, хто за кермом, але просто продегустуємо прекрасне українське вино і будемо пишатися тим, що воно. У нас є попри все. Отже, як юрист, а це певного роду така професійна деформація, дисклеймер. Якщо ви знаєте, що таке дисклеймер, це я наче намагаюся да, зняти з себе відповідальність за всі висловлювання, які прозвучать в рамках, в рамках цієї презентації. Отже, все, що буде сказано нижче, це все виключно є суб'єктивною думкою спікера. І моя власна рефлексія на те, що відбувається в Україні з відбудовою. Знімаємо відповідальність з організаторів цієї події. Поїхали далі. Далі ми вже можемо розійтися. Отже. Подобається мені, як подає статистику слово і діло, взагалі, як вони оформлюють інфографіку. Я буду використовувати саме, саме їх ну, інфографіку для своєї презентації. Отже, це так просто: ми все це знаємо насправді, але просто подивитися на цифри, да, і ми розуміємо, що. Зруйнованого в Україні надзвичайно багато, і не просто в містах є часткові руйнування є міста, які просто стерті з лиця землі. Отже, задача, яка стоїть перед нами, а задачі по суті стоять три: це відбудова. Модернізація України і євроінтеграція. Задачі надзвичайно масштабні, і ми з вами, як люди, дотичні до проектного менеджменту, взагалі розуміємо і масштаб викликів, які взагалі стоять перед нами при вирішенні цих дуже дуже складних задач. Я зараз не буду чіпати за питання модернізації, я не буду чіпати питання євроінтеграції. Я хочу просто сфокусуватися саме на відбудові. Отже, поїхали. Висновок: перший мій. Що я помічаю, вже більше року пройшло з моменту цих масштабних руйнувань, яких ми зазнаємо і зазнаємо їх і досі. Перший мій такий висновок: я бачу культ карго в управлінні проектами. Тобто, всі ви знаєте, да, що таке культ карго. А це коли форма да, не відповідає суті, і взагалі люди роблять якісь певні дії і, сподіваючись на чудо. Їх роблять, роблять, передають з покоління в покоління. Можете почитати про цей культ Карго більш детально. І щось подібне, я, чесно кажучи, відчуваю у нас. Тобто ми вживаємо всі ці прекрасні слова: портфельне управління, програми, стейкхолдери. О, ми стали за цей рік чути просто це поняття, стейкхолдери, стейкхолдер. І начебто, в людині, яка розбирається в проектному менеджменті, це викликає що? Оптимізм. Оптимізм, надію, проєкт, програма, портфель. І ти такий думаєш, вау, класно! План, графік. І ти такий собі графіки, ти зразу собі уявляєш, реально графік є календарне планування, ресурсне планування, а там план, і один слайд, і 10 пунктів. Тобто, ти розумієш, що чим далі, далі ти в це занурюєшся, особливо це ті, хто є в будівництві. Да, ми просто більше глибоко да, це розуміємо. І ти розумієш, що насправді а, ми. Говоримо всі ці класні слова і сподіваємось, на що на чудо, що наш план з 10 пунктів стане справжнім планом, де у нас є ресурсне планування, календарне планування, де є о, господи зв'язки між задачами. А насправді план це просто 10 рядочків в Ворді. І Поїхали далі, я щось уже не, тут захопилася трошки. І, так, і подібний культ насправді Карго відбувається на всіх трьох рівнях: як на рівні країни, так на рівні громади, так і, на жаль, на рівні громадян. Тобто, ми робимо якісь дії, ми говоримо якісь слова і сподіваємося на краще. Ну, так само, як і ці племена, які сповідують цей культ. Отже, цитати великих. Володимир Зеленський, президент України, сказав таку цитату, яка, напевно, у кожного, хто дотичний до проджект менеджмента, вона у нього викличе величезне запитання, і я зараз його задам. Що ми все відбудуємо дуже швидко і як? Mm -hmm. Дуже якісно. І що ми тут бачимо? Mm -hmm. Тобто, якщо ми хочемо просто швидко і якісно, то це просто дорого. А якщо ми хочемо дуже дорого, поверніше, якщо ми хочемо дуже швидко. І дуже якісно, значить, це що? Це дуже дорого. І отже, питання не буде тут багато питань, але це я так просто, просто поверхнево проходжусь, просто поверхнево по риториці, просто по риториці. І насправді це дійсно дуже дорого. Також мені дуже подобається бачите, слово і діло їх інфографіка. Просто реально вона показує от просто класні такі штуки. Отже, вартість післявоєвного відновлення оцінки 2022 року. Ви бачите, як зменшуються цифри? Бачите? Це не цифри зменшуються, які нам потрібні. Це просто кожен раз ми говоримо все про менший і менший пакет. Допомоги або тих грошей, які будуть надходити в Україну. На жаль, це так. я би дуже хотіла зупинитися в першу чергу. Ось на ці цифри. 750 мільярдів, більше ніж 750 мільярдів. Це ту суму, яку заявила Україна в Лугано в Швейцарії 4-5 липня. Це така була відома Луганська конференція, на яку давайте так. Конференція в Лугану. А то Луганська конференція звучить. Да, конференція все ж таки в Лугано, да. А... Була озвучена тут для фінансової стабільності, для відбудови інфраструктури. А, і ось потрібно тільки в 2022 році 60-65 мільярдів, а нам в 23-му дадуть тільки 17. Ви бачите, з кожною з ітерацією, з кожною цією конференцією, сума все зменшується і зменшується. Отже, давайте поговоримо про цей прекрасний да, В Лугану було анонсовано, що план відновлення країни. Ви можете його знайти на сайті офіційному. Я даю вам посилання. І ось знову ж таки план відновлення країни. Да, знову ж таки, план. Ми розуміємо, що таке приблизно план. Заходимо на сайт і опа. Так, концепція бачення. Тобто ми можемо назвати це як завгодно, але це точно не план. Отже, кількість проєктів, і тут будь-хто, хто мав справу, хоча б зі ста проєктами, Хоча би маленькими, 850 проєктів в масштабах країни заплановано. Щорічний приріст ВВП 7%, фінансування більше 750, І от поставлені дві цілі. Да? Це індекс економічної складності, індекс людського капіталу за 10 років. Ну тут розбито всього на всього. Дивіться, які беруться періоди. Да? Більшого дроблення по періодам немає. Тобто насправді. Ми з вами зрозуміємо, якщо цей план піде реалізуватися, як він реалізується, перші, хоча б якісь результати у 2025 році. А до цього ми з вами не будемо розуміти, ми взагалі в якому напрямку рухаємося так само і по другому етапу, тобто 32-й рік. Ну окей, цікаво. Поїхали далі, ось такі національні програми. Які нам представляють ну, поліпшення бізнес-середовища, забезпечення конкурентного доступу до капіталу, макрофінансова стабільність, сектори економіки. Ну тут багато-багато всього. Все дуже класно, чесно скажу, мені подобається. Ну, от чесно, я дивлюся на це, мені подобається. Поки ми не починаємо дивитися на цей план, який був представлений. Скажімо так, з професійної точки зору, отже, нам не повірили, як ви розумієте, коли ми представили цей план. Нам реально не повірили. Це якась, якась бачення, якась концепція, якийсь такий, знаєте, первинний драфтовий рамковий документ, взагалі з якого можна починати про щось говорити. І купити такий план, ну можуть люди тільки які дають гроші на безумні ідеї, насправді. Тобто таких. Людей в світі меншість насправді тому нам не повірили. Значить, вода у формулюваннях. Тобто, починаєш читати все дуже красиво, класно. Особливо подобається це формулювання програма прагнення до євроінтеграції в ЄС. І тут, як справедливо помітив Олексій Пресніцький, прагнути ж можна безкоштовно, погодьтеся. Ну, тобто, на прагнення в ЄС. Ми і так всі прагнемо правильно? Ну і прагнемо далі. Тобто дуже потрібно попрацювати з формулюваннями. Прям. І чому саме 750? Ну, чому не 950, не 500? Відповіді немає. Класно, да. Я теж так вважаю, 750 мільярдів. І начебто і не триліон, але близько. Да? І начебто і 500, ну знизять до 500 буде класно. Тобто, взагалі незрозуміло чому. Але тепер рівень все ж таки. Спускаємося, коли ми розглянемо всі ці проекти. Коли ми розглянемо, які складають відповідний пул проектів, складає певну програму. То насправді тут постає дуже важливе питання, яке ми всі собі задаємо. Що є продуктами та результатами кожного проекту? От взагалі не зрозуміло. Як той чи інший проект, взагалі а їх багато в програмі впливає на результати програми в цілому. Як ці програми нас приведуть до того результату, і очікувано якого ми заявили? Тобто оцього взаємозв'язку взагалі немає. І якщо ми його да не бачимо, і для мене, як для Українки, він не очевидний цей зв'язок, чому ці програми, то чому він має бути очевидним для зовнішнього інвестора? Зростання ВВП на 7% на рік, ну, реально дуже мало. Тобто, нам потрібні проривні якісь речі, зрозуміло, їх там в цьому плані немає. Ну і улюблене, люди. Всі ми розуміємо, всі, хто працюють в project менеджменті, всі розуміють, наскільки важлива команда, і всі, ті, хто творять ці зміни, взагалі, наскільки вони важливі команда. Повноваження команди права, ЗП, захищеність від змін у владі, тобто про команду ноль. Тобто є якась умовна міфічна да, Україна в ній якісь українці, які всі безстрашні, класні, будь ласка, повірте, нам і дайте кошти. Тобто, відповіді ось на це питання, насправді, ось на це важливе питання, насправді досі немає. Поїхали далі. Що хорошого з Лугано, я вважаю, привезла Україна. Насправді, що хорошого це ті принципи, які були сформовані. Мені вони нас дуже подобаються і дуже відгукуються. Це, звісно, партнерство важливо, і Україна буде очолювати процес його відновлення, втілити разом з міжнародними партнерами. Дуже подобається, що Україна буде очолювати. Насправді подобається спрямованість на реформи. Прозорість підзвітність верховенства права. Ну тут я як юрист ну, просто не можу не сказати, як цього важко буде досягнути. Демократична участь та децентралізація, залучення багатьох стейхолдерів. Ось воно наше чарівне слово, ми будемо про нього багато сьогодні говорити. Гендерна рівність та інклюзія. Ну і сталий розвиток. Також там був підписаний один теж, на мою думку, класний документ: це маніфест громадянського суспільства. А ось він також є посилання. Це коли бізнес-спільноти, взагалі, лідери громадських думок. Я вважаю, дуже такі активні, проактивні люди українського суспільства підписали свою власну і так її назвали Луганська декларація, маніфест громадянського суспільства, де також спробували закласти принципи, на підставі яких буде відбуватися ця відбудова. То, отже, насправді, станом на 4-5 липня, у нас був дуже непоганий початок, я вважаю. Тобто наша держава представила якесь бачення своє, назвати це планом дуже важко. Наші міжнародні партнери нас послухали, побачили. Була підписані оці сім принципів. Тобто, по суті, такі, можна сказати, що позитивно все відбулося, наскільки це можливо. І давайте подивимося, що у нас з 4-5 липня, з моменту Луганської конференції. Що у конференції в Лугану, що у нас відбулося? Значить, перша найбільша проблема, яка перед нами стоїть, це. Централізація вісі децентралізація. Ну, ми бачимо, що нам пишуть про те, що не те, що пишуть, а ми підписали цю декларацію, що це демократична участь та децентралізація. А як відбувається насправді, що ви думаєте? А далі цитати знову. Для кожного міста, яке постраждало, буде створена спеціальна державна програма. І тут те, що мені дуже подобається, я вже доручив уряду. Розпочати розробку. Тобто насправді потрібна для кожного міста програма, але уряд що буде робити? Її розробляти, не просто контролювати, буде її розробляти. Де ця децентралізація? Тобто, розумієте, вибудовується така система, в якій органи місцевого самоврядування залишаються за бортом. Що в нас було ще зроблено для того, щоб цю централізацію просто зацементувати? У нас було створено агентство відновлення. Але коли я кажу створено, це напевно не зовсім правильно. Воно було перетворено. Тобто, а служба автомобільних доріг була трансформована в службу відновлення та розвитку інфраструктури. Тобто, по суті, Укравтодори, ті, які були всіх на місцях, вони всі будуть займатися з боку держави тепер уже під Новим новою назвою як агентство відновлення вони будуть займатися у нас централізовано відбудовою. Причому відбудовою усією абсолютно не тільки інфраструктурних об'єктів, а й житлом, а й пам'ятками історичного значення і всім решта. А, а тут же трошки таке, знаєте, юридичне. Ось ця постанова Кабінету міністрів а, затверджено було положення. Визнали таким, що втратило положення інших. Тобто суть в чому полягає, бачите, коли ми будемо говорити про агентство відновлення, то насправді Агентство відновлення, якщо б ми так написали, коли був, чим регулюється діяльність агентства відновлення? Так ось вона регулюється постановою від 2014 року. розумієте? Тобто не був створений новий орган, а ми не бачимо прозорого призначення керівників. Тобто, по суті, одну структуру перевзули. В іншу структуру. І я вважаю це кардинально неправильно, тому що хотілося б, щоб ті, та структура, яка так централізовано буде займатися відбудовою, щоб все-таки ми побачили якийсь відкритий конкурс, якісь програми, якісь виступи. А насправді просто з Агенції автомобільних дорог зробили що? Агенцію з відновлення. Поїхали далі, що в нас відбувається? Один Теж дуже цікавий такий момент, який у нас відбувається в законодавчому полі. Не знаю, чули ви чи ні. Але у нас є відомий закон 5.6.5.5. Це закон про внесення змін до деяких законодавчих актів, пов'язаних з містобудівною діяльністю. По суті, це закон Монстр, яким було внесено а, тисячі змін в законодавчі різні акти України. І, по суті, це так звана містобудівна реформа, але дивіться, що цікаво. Цей закон. Був з величезними абсолютно порушеннями і з, е, просто протиснутий через парламент. Я не знаю, хто слідкував. Я знаю, що тут не всі дотичні до будівельної галузі. Але я думаю, що у вас все-таки все, все рівно зустрічалися пости свого часу про те, що цей закон був. А, мало того, що його редакція багато в чому взагалі не, бо, так, вона не враховує ту ситуацію, в якій опинилася Україна в зв'язку з війною. Вона взагалі не враховує. А, Рахується, є підстави вважати, що це лобійський законопроект, от який було швидко через коліно прийнято. А знаєте, яка була аргументація для дуже багатьох народних депутатів, які вагалися, чи підпису чи голосувати за цей законопроект, чи ні? Якщо я не помиляюся, то прийняв необхідній кількості в. Які мали проголосувати 226 депутатів, проголосували 229 чи 228? Ну, уявляєте, да? Проголосували всі регіонали за цей законопроект був ще. Коротше, цей закон дуже жорстко протискався. І знаєте, чим багато притомних депутатів, які за нього проголосували, то їм сказали, що цей закон вибрав собі кращі практики містобудівного регулювання Британії, США і Франції. Як ви думаєте, скільки він вібрав містобудівних практик? Ноль. Тому що е, одна з народних депутаток, архітекторка Ганна Бондар, я вам потім, е, можливо, якось, хто зацікавиться, прийшлю у неї. Є ціла просто на е, лівому березі просто п'ять прекрасних е, статей дослідження містобудівного законодавства Сполучених Штатів? І співпадінь – Ноль. Отже, повертаємося до цього закону. Дивіться, що цікаво. Він був тринадцятого, прийнятий. Але що з ним на даний момент? Це унікальний випадок взагалі, коли закон був прийнятий 13 12-го, 22 Петиція про накладення вето набрала в момент, коли була викладена, по суті, за один день. Вона набрала якусь рекордну, просто шалену кількість, ніколи такого не було. І на 46 тисячах зупинили голосування. Так от наш президент ще ні витував, ні підписав. Тобто цей закон, він просто ця містобудівна реформа, вона просто така, знаєте, зависла в повітрі. Що буде далі? Абсолютно невідомо. І насправді я не дарма взяла цю картинку з матриці. Насправді вето і підпис означають абсолютно два різні вектори розвитку в подальшому законодавства, по якому буде здійснюватися відбудова. І ви мене запитаєте, чому я так приділяю таку величезну увагу цьому законопроекту, цьому закону, да, просто ще не підписаному президенту, проголосованому. Чому я приділяю таку велику увагу? Насправді. Я приділяю таку велику увагу, тому що органам місцевого самоврядування в цій системі, яку пропонує цей закон, настільки урізають повноваження щодо містобудівного контролю, що, по суті, нівелюють всю ту децентралізацію. В сфері містобудування, яка відбувалася останнім часом, і звісно, європейські партнери уже прямо не через перших своїх спікерів, але через спікерів, які чітко донесли до української влади, що друзі, децентралізація це, напевно, найкраще, що з вами сталося за останній час. Це найпрекрасніша реформа, яка у вас відбулася. А зараз цим законом ви що робите? Ви цю децентралізацію в сфері містобудування абсолютно руйнуєте. Вам потрібно відбудовувати країну, а у вас міста мають. Повноважень дуже мало взагалі впливати на цю відбудову. На що, відпові... що відповідає наша влада? Наша влада відповідає: слухайте, ну органи місцевого самоврядування, ну подивіться, вони такі хабарники, вони там некомпетентні і все решта. Що нам відповідає Європейський Союз? А Європейський Союз відповідає, що єдиний спосіб вам стати європейською державою це розвивати місцеве самоврядування. Тому що в цьому сила Європи. І, отже, ми декларуємо і заявляємо, нам потрібна євроінтеграція, нам потрібна модернізація, нам потрібна відбудова. А при цьому органи місцевого самоврядування, які б вона б не вони не були. Мені вони також не подобаються, чесно. Ну тобто і мери там певні, ми всі їх знаємо, їхні історії, і всі решта. Але це та інституція, яку нам потрібно що не руйнувати, а навпаки, розбудовувати. І це те, до чого нас закликає Європа. Отже. Є позитив насправді, тому що той скандал, взагалі, який вибухнув законом 5.6.5.5, Я вам чесно скажу, я стільки повідомлень не отримувала ніколи. Ну тому, що мої всі знайомі знають, що я, начебто, дитична до школи управління будівельними проектами, та ще й юрист, і вони, які просто абсолютно з різних галузей, мене запитували, Наташа, а що з цим законом? Скандал виник. Я тільки сама провела, я не знаю, з десяток а може й більше просто консультації, роз'яснень з приводу цього закону, тому що люди почали цим цікавитися. І Є дуже великий позитив. У всі всього того великого скандалу, який піднявся, є дуже великий позитив. Тому що у нас розпочалася розробка містобудівного кодексу. Дуже важливий документ, голова робочої групи Ганна Бондар. Це архітекторка і народний депутат. Це та, яка провела дослідження містобовного законодавства Сполучених Штатів, прикладі Нью-Йорку, і зрозуміла, що там рівно ноль. Взято для нашої містобудівної реформи вона очолила цю робочу групу. І це дійсно вселяє надію, тому що, крім того, що вона народний депутат, вона ще є професійним архітектором. Отже, а тепер давайте зараз дивимося: містобудівний кодекс, які закладаються принципи, і, в принципі. Це все відповідає всьому тому, про що нам говорить Європа. інклюзивний процес залучення всіх зацікавлених сторінних громадян, залучення фахівців, освітній процес, ознайомлення з міжнародним законодавством та проектами документів, які були напрацьовані в попередні періоди. Повага до кожного розробка знизу вверх. Я дуже-дуже вам раджу. Насправді я взагалі рахую, що придивитися, навіть якщо ви не маєте ніякого відношення взагалі до відбудови, придивіться, будь ласка, до того, як буде розвиватися розробка цього містобудівного кодексу. Тому що, по суті, це перша така подібна практика взагалі в українському законодавстві. Тому що зазвичай до цього нам закони, що робили, спускали зверху. Або у нас закони як цивільний кодекс розробляла група цивілістів, це такі юристи, які взагалі також бізнес не дуже й те й питали, а що цьому бізнесу потрібно. Тобто, насправді це така перша спроба України, така перша спроба дорослішення, коли ми. Впустимо велику кількість учасників і хоча б їх послухаємо, що дуже важливо. Я не знаю, чи вийде це конструктивно. Це все ж таки перша спроба. Але насправді це крок в правильному напрямку. Це крок дорослішання і створення абсолютно нових за якістю важливих документів. Будь ласка, слідкуйте за цим. І от давайте знову там є багато слайдів. Я виділила тільки ці слайди, які мені рахуються дуже важливими. І знову. А представники місцевого самоврядування, Всеукраїнські асоціації органів місцевого самоврядування. Насправді, коли ми говоримо про містобудівний кодекс, можна містопланувальний кодекс, ще невідома його насправді назва. Містобудівний кодекс це як робоча певна назва. Так от, дивіться, як багато буде залучено представників органів місцевого самоврядування. Насправді це дуже і дуже важливо. А, поїхали далі. Отже. Поговоримо улюблена наша тема проєктних менеджерів. Це стейкхолдери відбудови і робота зі стейкхолдерами. Як це відбувається зараз? Я не... а, давайте так. Наша влада і всі ті, хто зараз опікується цим питанням, точно зі стейкхолдерами не працюють, точно з ними не комунікують. Або працюють і комунікують тільки в рамках того, якщо їм щось потрібно. Тобто я не бачу системної стратегічної роботи з відбудови зі стейкхолдерами. Я і перелік його не бачу. Ну, тобто, насправді, робота, на мою думку, ведеться тільки, знаєте, в якому ключі. О, мені зараз щось потрібно, ну давайте я зараз там звернуся і щось отримую. Я не бачу цих стратегій. І я хотіла би вам розказати приклад на дуже люблю Британію. Минулого року провела там 4 місяці в силу різних причин. І насправді, от те, що ви бачите, це плакати, плакати, плани. Які розроблялися Британією після Другої світової війни? навіть не так, я не так скажу в процесі Другої світової війни. Насправді ви теж чули багато цей, цей вислів. Слухайте, давайте війну спочатку виграємо, чули таке, а потім будемо думати про питання відбудови. А досвід Британії в відбудові унікальний, дуже успішний. Ми зараз трошечки побіжно його просто розглянемо, але це просто такий весь унікальний дуже цей досвід. Так, от про що він говорить? Що Лондон бомбили. А вони збиралися на виставках обговорювати, як вони будуть відбудовувати Лондон, і вони чітко для себе в Британії чітко для себе зрозуміли, да нас можуть бомбити багато. Ви знаєте, і ті періоди, коли Британія сам на сам взагалі залишалася з, з цими всіма бомбардуваннями. Ви знаєте, про Бліц, да це коли просто міста е, промислової е, північної е, Англії там зносилися так само, що теж. Те, що ми зараз також маємо, а вони збиралися на цих виставках і обговорювали майбутні плани відбудови. І при цьому ця робота вона не просто була, знаєте, час від часу. Це така системна робота. І це, знаєте, якась. Я думаю, що напевно як буде ліхарадка українською? Підкажіть, будь ласка, це була лихоманка. Насправді в Британії того часу була лихоманка і справжнє конкурентне змагання між містами. Хто запропонує кращий план, хто залучить більше громади? Міста, які менше постраждали, жалілися, що вони не потраплять у цю програму великої перебудови, відбудови, ніж ті міста, і вони заздрили тим містам, повірте, які постраждали більше. Тому що, коли ти більше постраждав, для тебе це ж санс чого? Перебудувати, вирішити всі ті проблеми, які не могли би бути вирішені за звичайного способу. Тобто, насправді, конкуренція була шалена. Тобто, най, скажімо так, найпопулярнішими людьми того часу, це були містопланувальники, архітектори, дизайнери, взагалі всі-всі-всі, хто урбаністів ще на той час, тому виглядів яких ми яких ми їх знаємо, не було. Це було надзвичайне змагання. Там у них був один професор. Я забула його прізвище, але ви можете його загуглити, який взагалі уявляєте, летів в літаку і ніколи не знав, яке його місто везуть. Йому напевно говорили, але він робив цих перельотів, напевно, за, за, за день декілька, тому що кожне місто його хотіло, тому що він сформулював правила відбудови або принципи відбудови перепланування британських міст. Тобто, це насправді була справжня лихоманка планів. І причому, знаєте, якщо це відбувалося ще яким чином це відбувалося, це не просто в високих кабінетах відбувалося. Це відбувалося в бору. Бору це їхні такі, знаєте, невеличкі ну типу райони, да вони поділені всі ці Боро. і у них вивішувалися ці плани. Люди приходили, активно обговорювали. І їм вдалося, а не тільки створити конкуренцію у цих планів. їм вдалося, от на, на цій хвилі, залучити величезну кількість громадян, які почали давати що? свої пропозиції, своє бачення, що б вони хотіли б. І багато хто навіть в той час і безкоштовно готовий був цим цим займатися, тобто, по суті, волонтерити, і це насправді те хороше, що ми можемо взяти з Британії. Чи відбувається це так у нас? Не відбувається. Ну нас, але ж давайте так. у нас зараз не відбувається. Да, ми запрошуємо зірок. Це нормально запрошувати зірок на перепланування. Британія так само робила. Ну просто у неї своїх зірок дуже багато, тому що в Британії архітектура взагалі дуже сильна, і школи їхні сильні. Але насправді в Україні точно так не відбувається. Абсолютно, не створена оця хвиля, не створена оця хвиля. Коли ми залучаємо громаду на ті енергії, оцій волонтерській, націонація, вона не створена, ми не залучені. І в мене постає питання: чи будемо ми залученими? Отже, органи місцевого самоврядування і мешканці міст насправді як основні стейкхолдери цієї відбудови? Робота з ними абсолютно не ведеться. По деяким мерам я не хочу брати політичні всі ці питання і все це влазити. Але чесно, як юрист, коли повідносно мера Чернігова вирішується питання законно обраного мера Чернігова, вирішується питання про адміністративне. Е Адміністративний проступ Львівському суді за те, що він своєму водію, начебто, дав його машину, і для того, щоб він її перевіз за кордон для дружини і йому забороняють займатися адміністративною посадою на 3 чи на п'ять років. Ну сорі, камон, це смішно. В країні йде війна. Чернігів сильно постраждав. Мер Чернігова проявив себе під час під час того, що відбувалося мужньо-героїчно, весь час був в місті, тобто. З цим не працюють. І це дуже-дуже велика проблема нашої влади. Ну і нас, власне, да, як тих людей, які обрали залишитися в Україні. Трошки повернемося знову до Британії, Лондон. А, ось тут зверху, можливо, якщо не видно, я хотіла би просто звернути увагу. Plan London Now, For Him. І бачите, Exhibition of the. County of London Plan, Westminster Bridge, тобто це County Hall and Westminster Bridge. Е, насправді в цьому плакаті зібрано дуже-дуже багато. По-перше, слоган ми будуємо не для себе. Ми відновлюємо не для себе. Ми відновлюємо для кого? Для оцього маленького хлопчика, який може ще сам не розуміє взагалі тих подій, які відбуваються навколо нього в силу свого маленького віку. Але ми будуємо для нього. І насправді в Лондоні це вдалося реалізувати, яким чином був. Запит і люди, які займалися переплануванням Лондона, їм вдалося залучити громад, ну, Лондон активних мешканців. Тобто було дуже дуже багато різних пропозицій, взагалі всього. Тобто, вдалося залучити, а деяким боро деяким райончикам взагалі не просто залучити, а налагодити прямо які, знаєте, як у судинах просто співпрацю дуже потужну, яка де, до речі, що дуже цікаво і показово, що під час відбудови ті боро, які змогли налагодити цей контакт з мешканцями, і досі зараз мешканці там вже змінилися покоління, але мешканці і досі там є дуже активними у вирішенні питань. Воля такий фундамент був закладений цією відбудовою. Тобто, і зараз там фундамент цей надзвичайно сильний був закладений. Так от. В Лондоні того часу планувальники, яким цим займалися, зрозуміли одну дуже важливу штуку: в Лондоні мало офісів. Вони зрозуміли, вони відчули той тренд на те, що офіси дуже потрібні. І ті, бороу, і ті взагалі райони, да, які це осягнули, і зрозуміли, збудували що? І заклали під себе величезну кількість офісних приміщень, тому що вони думали не про те, що зараз нам потрібно відновити, а як нам відновити таким чином. Щоб Лондон став подальшому, чим фінансовим центром все було закладено тоді. Зрозумієте, Лондон на той час да це була потужна столиця фінансова. Це все зрозуміло, але в тому числі і відбудовою було закладено така велика кількість приміщень, де може бути розміщення офісів, де зручно може розміщуватися цей бізнес. Тому це мега-мега важливо і знову ж таки. Вони починали це робити, коли їх бомбардували. Це теж важливо розуміти, тому не рано займатися відбудовою. Питання в іншому, як нею займатися цією відбудовою, в який спосіб. Мені дуже подобається одна ініціатива. Я знаю, що тут, можливо, вам ну, не зовсім видно, що написано, але рестарту Україн», я хотіла би окремо про них сказати. Вони потужно фінансуються донорами, але мені чому подобається дуже ця ініціатива? Тому що вони. На мою думку, дуже правильний підхід обрали це урбаністи, архітектори в цьому об'єднанні рестарт України. Вони взяли Вознесенську міську територіальну громаду, тобто як пілотну громаду, на якій вони хочуть що зробити, опробувати оці, скажімо, співпрацю налагодити між громадою. Як орган і місь, міською територіальною громадою, да, і органами місцевого самоврядування, і спробувати зробити нормальні проекти. Це Миколаївська область, якщо я не помиляюся, нормальний проект відбудови, перебудови, модернізації, переосмислення цього міста. Дивіться, що дуже важливо: переосмислення міста залученням громади. Да, ця громада невелика, Вознесенська, але насправді цілком нормально для того, щоб зробити цей пілотний проект. Тобто, це прям напевно те єдине хороше. Крім містобудівного кодексу, що є в моїй презентації, на жаль, сорі, в моїй рефлексії. Поїхали далі. Наступна дуже-дуже важлива тема. Наступна дуже дуже важлива тема, це те, що органи місцевого самоврядування вони будуть потребувати тисячі проектних менеджерів, тисячі, які будуть управляти десятками тисяч проєктів з відбудови. Наскільки я зрозуміла, то держава бачить цю модель взагалі відбудови наступним чином. Тобто органи місцевого самоврядування незрозуміло як, але давайте це залишимо за рамками. Да, готують проекти, які готують. Е Плани да, там, з розвитку свого міста, у нас, до речі, є законодавство відповідне, вони можуть це робити. Просто як вони це зроблять, це незрозуміло, якщо в них немає ресурсу такого і немає відповідних навичок і компетенцій. Але рахується так, що якимось дивним чином вони створять план розвитку. якимось дивним чином вони упакують це в проекти. Ми ж всі розуміємо, що проектне фінансування дається під що? Під проект. Чим краще проект. Підготовлений, тим більше шансів, що він отримає проектне фінансування. Погано підготовлені проекти, навіть які потребують фінансування. Фінансування що не отримають. Просто це аксіома. Так потрібно, так це так це працює. Дива не буває. Так от вони думають, що якимось чином все це вони зроблять. агентство відновлення буде що робити? По суті, розпоряджатися цими коштами і давати, отримувати ці кошти від всіх донорів, реципієнтів з майна проданого, який є у Російської Федерації. Коротше, це такий великий, великий умовний такий гаманець, який буде що, начебто прозоро і без корупції перенаправляти ці гроші куди? На органи місцевого самоврядування. І там вже у нас мають бути готовенькі проекти. Проекти, які, ну тобто, насправді, поки що картинка виглядає утопічною. А ще більше вона стала для мене виглядати утопічною, бо я, це коли я побачила в одному з ПМО одного міста, таємного, не скажу якого, що сильно постраждало від війни. Ось таку схемку. Вона там, звісно, красивіше, ніж я зобразила. Красивіше можна фотографувати, там немає назви населеного пункту. А я одразу дисклеймер для тих, хто дивиться. Не брати за основу, тобто це поганий приклад. Будь ласка, не беріть за основу. Але що ми тут бачимо? У ПМО управляє чотирма програмами: перша програма залучення фінансування під проекти. Окей, може бути. Друга програма комунікації та інформування. Сорі, програма проектів комунікації та інформування. Ну окей, ну можливо, є якесь обґрунтування, тут ще я можу повірю. Але ось тут уже програма 3 і 4 – про будівництво, ось тут я знаюся. Так, от, програма 3 називається проєктування. Програма 4 називається реалізація будівництво. Тобто, що було зроблено? Значить, то все так красиво: Project Management Office, програми. Використовуються слова: програмний менеджер, менеджери проектів. Але дивіться, як вони ділять пр програми, за яким класифікуючою ознакою. Тобто, вони взяли умовно в громаді 20 Об'єктів, які потребують умовно зараз, які потребують відновлення. Вони взяли все, що стосується проєктування цих проєктів. Причому проєктування різне на різних стадіях абсолютно Вони взяли проєктування і об'єднали їх в програму. Потім вони взяли 100 проєктів, яких в них є, де те потрібно, будівництво. І в мене виникає питання, як воно, можливо, без проєктно-кошторисної документації, ну це ладно, це я вже багато питань задаю. І теж їх об'єднали в програму. Тобто, по суті, вони класифікуючою ознакою для програм. Обрали не власне проекти і не згрупували їх за якоюсь. Ознакою, да? наприклад, там, проекти, які стосуються там, навчальних закладів. Да? Не по цьому класифікуючій ознаці, а по стадії життєвого циклу проекту. поділені програми. Ну, ну, Уявіть от уявіть свою кампанію, зробіть от у вас всі проекти, от уявіть, у вас є проекти на стадії, наприклад, ініціації. Всі ваші проекти на стадії ініціації поділені у вас велику програму Ініціація. Ну і управляйте всім цим. І, мініцар, ну не важливо. Про стадію життєвого циклу. Питання в тому, що це така ж сама стадія життєвого циклу проекту, отже, не робіть, будь ласка, так, абсолютно, тому що а, тут багато-багато всього порушено, взагалі, що може бути порушено, не треба так робити. І це дуже просунуте Project management, дуже просунутий Project менеджмент да. офіс. Оце все. Може, це, тому що це відновлення, а не пересвітлення. А давайте так. Е давайте так. Е класне питання, я далі піду, а потім ми з вами подискутуємо, бо мене просто наступного разу сюди не пустять виступати. Це я, я, вам, я вже це бачу, ці, я бачу, ці ваші, я бачу вже ваші е тут уже погляди. Давайте ми з вами потім про це поговоримо. А взагалі приходьте до нас в школу навчатися. А, Отже, наступний дуже дуже важливий момент, який от абсолютно нівільовано не враховано, це lessons learned. А Біль, біда. Насправді, коли тільки війна почалася, то перше, що в мене виникло в голові. А давайте ми подивимося в світі ж вже було багато горя, да, спричиненого і стихійними лихами, і катастрофами. І Європа відновлювалася після Другої світової війни. Були. Давайте що ми зробимо у мене як у проектного менеджера. Подивимося, що, які помилки. Давайте це дослідимо там умовно від початку і до кінця. Давайте подивимося. У нас же є цей прекрасний золотий час, правильно? Ну виявилося, що це потрібно тільки дуже небагатьом людям. Тому що. А зараз я вам розкажу такий трошки невеличкий кейс. От бачите, панельки Хрущовки. да, Ось ви бачите їх. Це ось таким чином відбувалося. це з'ясно, що це 60-ті роки. Це зрозуміло, що це 60-ті роки. Що... Але все рівно це теж частина тієї великої відбудови після Другої світової війни модернізації і відновлення, яка відбувалася в радянському союзі. І от давайте просто порівняємо, чому так важливо врахувати уроки минулого. Ось у нас є панельки Хрущовки. Ось у нас є абсолютно, начебто, такі ж панельки в іншому місті європейському, місті Гавер. Е, Гавер е, був розбомблена центральна частина. Це порт у Франції, який британці розбомбили просто вщент. Я думаю, що вони як, якимось чином ще й відігрувалися за те, що за те, що їх сильно бомбили. Але вони чому розбомбили? Тому що Гавер це по суті порт, який, в який прибувають. Товари, які йдуть в Париж. Тобто, по суті, це такий порт, ворота, продукції, постачання взагалі всього, що потрібно, до Парижа. І ось ви їх бачите, да, ці панелічки. Бачите їх? Я особисто не була в Гаврі, але я знаю людей, які там були. Коротше, вся центральна частина міста ось вона теж в панелічках. Коли приїхав Хрущов і побачив ці панелічки. Він сказав, дуже-дуже таке хочемо, тільки без ізлішеств. І так ми з вами опинилися, де? Це дуже відомий кейс, дуже відомий з панельками Гавру і панельками Хрущовок. Трошки є різниця, правильно? Так от, коли розпочалася, розпочалася війна, ми в Пропіємі разом з архітектурною палатою Національної спілки архітекторів України, започаткували, я вважаю, просто мегакласний проєкт. Вибачте, хвилинка реклами. Започаткували дуже класний проект. Це дослідження світових кейсів з відбудови зруйнованих місць. Ми розглянули вже 11 кейсів. Ми розглянули вже 11 кейсів найбільш відомих. І у нас зараз буде 12-й кейс. І 12-й кейс. Також в мене невеличка рекламка. 12-й кейс нам буде давати доктор Кіт Міямота. Кіт Міямота це у нього є така компанія Міямота Інтернешнл, компанія, яка спеціалізується. Не просто дотична, а спеціалізується на відбудовах після стихійних лих і катастроф. Вони заходили ми одним з перших, коли під гідою ООН, коли в Гаїті відбулися жахливі речі. Вони зараз присутні в Турції, допомагають оговтуватися, оговтуватися після тих страшних землетрусів. І він якраз буде розповідати досвід Гаїті, і це саме якраз той досвід, якщо не треба робити. І нам вважалося, що цей наш проект, просто що він шалено має зацікавити. Взагалі, ми його будемо продовжувати, тому що ми не тільки запланували вебінари, ми ще й запланували такі методички, що варто Україні робити, що не варто робити, враховуючи цей взагалі накопичений досвід. А повірте, ми вже стільки помилок повторили, що просто ну, не вистачить півгодини перераховувати, скільки ми вже в Україні повторили помилок, які були ось пройдені. На підставі цих кейсів. Отже, подивіться, будь ласка, кому цікаво, насправді всюди є субтитри, хто не знає мови. І ми вже насправді наближаємося до кінця. Я хотіла би процитувати Анну Кирій. це архітекторка, моя близька подруга, яка сказала, на мою думку, дуже глибоку фразу в одному з інтерв'ю. Вона сказала, що переможці не будують Хрущовки. І насправді в цій фразі зашитий дуже дуже глибокий сенс. Тому що якщо ми після цієї війни знову набудуємо, набудуємо Хрущовки, то у мене тоді постає питання: не Хрущовки Гавра, а Хрущовки набудуємо. У мене постає питання. Як ви думаєте, ми перемогли в війні? Ні, ми не перемогли. Насправді, ми, начебто, з вами говоримо про... Відбудова і перемога, а насправді вони дуже тісно між собою переплетені. Тому що якщо ми знову набудуємо Хрущовки, 2 якщо ми знову не зможемо створити нормальні простори, нормальне, якісне і гідне переможців житло, це значить, що ми. Ми не перемогли. Це значить, що в наших гето нових, які ми набудуємо, або в наших містах, які ми не відбудуємо, які залишаться в руїнах, да, які залишаться просто, знаєте, пофарбовані дешевою фарбою, а потім вона відлущиться. Це значить, що це так, так не можуть жити переможці, так живуть переможені. І як ви думаєте, багато людей захоче жити, побувавши там в Європах, захоче жити в такому житлі. Ну, взагалі в таких містах. Я думаю, що відтік, якщо ми з цим не справимося, якщо ми знову набудуємо Хрущовок, відтік знову буде дуже сильний. Отже, а що на рахунок нас? От Нас з вами. От ми, громадяни України, мешканці наших міст. От Що на рахунок нас і проектного менеджменту? А чому я ставлю це питання? Тому що це Ян Гейл. Це людина дуже відома. Мені дуже хочеться. Я його знають всі, хто дотичний до будівництва. Ті, хто не дотичний до будівництва. Я дуже хочу, щоб ви дізналися про нього. Це унікальна людина. Ми були у нього в гостях в Копенгагені. Унікальна людина, тим, що по суті це творець, це автор такого сучасного урбанізму, якого ми знаємо. і Це творець дива в Копенгагені, коли Копенгаген став. Став велосипедним містом. Тобто, насправді, ось він і його команда, але він це обличчя і першопроходець да, цього всього а людина, яка надзвичайно підтримує Україну. І ось в квітні місяці він провів для нас вебінар. Він також є у нас е на нашому Ютуб-каналі. І ви знаєте, що мене особисто дуже вразило. От мене дуже вразило. Це коментарі. І багато архітекторів потім писали пости да, за результатами ось цього перегляду вебінару. Ви бачите, у нього 8,6 тисяч переглядів, тобто, насправді, це е, така доволі високий показник переглядів. І вони рефлексували. Знаєте, що мене насправді ці їхні рефлексії дуже засмутили. А знаєте, чому мене засмутили? Тому що м люди писали про те, що вони очікували від нього, що він нам щось скаже. Неймовірно унікальне. Ну, тобто, пам'ятаєте, от, Карго культ, да? тобто, люди роблять якісь дії, сподівають літаки, да? Тобто, викликають цих духів а з неба нічого не падає. І от коли я почитала ось ці внизу да, коментарі, коли я там поспілкувалася, то насправді я зрозуміла, що велика частина професійної цієї спільноти, яка слухала і дивилася цей, очікували від того, що Ян Гейл скаже якусь істину, Ну, от, скаже. За 40 хвилин чи за годину вебінару щось таке, що суттєво щось змінить. І як багато хто написав і відрефлексував, вони сказали, ми щось очікували, що він нам щось таке унікальне скаже, а він нам сказав, що? А він нам сказав банальні істини. Наприклад, він сказав про те, що міста треба міряти людським масштабом, що міста створюються для людей, і там мають жити люди, що мають бути класні простори. Що він ще також сказав, що, по перше, взагалі для того, щоб а, змінювати місто, ви що спершу маєте зробити? От він пише: це систематичне документування міського простору. Ви спочатку маєте що зібрати? Аналітику, інформацію, думки, перш ніж взагалі щось робити в місті. А потім ви робите якусь зміну. А потім ви знову що робите? Документуєте, ви знову вивчаєте, аналізуєте і знову потім змінюєте своє місто. Він ще сказав, що у архітектора є інструменти. Наприклад, мені дуже сподобалося, що життя, простір і лише потім будинки. Ми ж робимо абсолютно навпаки, ми робимо будинки, якщо є простір. Ну це класно. Ви це в бінго ви виграли. Да? Все. І Далі йде життя, і ви вже адаптуєтеся і пристосовуєтеся до того, як там жити. А насправді первинним є життя, первинним є те, як ми себе відпочиваємо. Потім ми це тобто ми вивчаємо життя, формуємо простір і потім тільки в простір вписуємо будинок. Ну просто ж скажіть, ну елементарно, просто. І, звісно, спільні зусилля. Він також дуже багато говорив в своїй промові. Він також багато говорив про те, що вам всім потрібно об'єднатися. Просто забути про почвари і все решта. Дивіться, дуже дуже прості істини, а насправді це єдині можливі речі. І мене дуже я навіть хотіла пост написати. До речі, я його напишу і завтра опублікую. Слідкуйте, тому що я його написала. А потім вирішила, що цей пост виходить якийсь дуже, знаєте, песимістичний, а це квітень 22-го року, хотілося, знаєш, знаєте, не хотілося додавати оцього песимізму, але готуючись от до зустрічі з вами, я його переглянула і зрозуміла, що саме час. Насправді, коли ми говоримо про нас, про рівень кожного з нас, ми проджект-менеджери, ми всі знаємо, як важливо слідувати простим істинам. Ми знаємо, як людям. Важливо слідувати простим істинам, чистити зуби, ходити в спортзал, там не вживати багато вина. Євген, це вашого не стосується. Це вашого не стосується вина. Насправді, ми всі знаємо ці прості істини, і хто їм слідує, той і отримує це благо. І так в усьому, і коли ми говоримо про рівень ості конкретної людини, нас, проектних менеджерів, насправді ми ж можемо складати статути проектів, реєстри ризиків, реєстри інцидентів, реєстри. Стейкхолдерів і взагалі багато-багато всього, що ми можемо з вами робити. Це дисципліна і прості речі, які дають потім результати в в перспективу майбутньому. Отже, підсумки. Це передостанній слайд. Я глибоко переконана в тому, що неправильний процес не може призвести до правильних результатів. Ми не можемо робити речі. Так, як нам здається, типу правильно, взагалі не враховувати ні контекст, ні досвід минулих поколінь, не навчатися, да, ні досвід минулих кейсів і сподіватися на чудо. Це в самому прямому сенсі кар карго культ. Тому поки що я налаштована песимістично. Що вселяє в мене оптимізм? Як ви думаєте? Yeah. <п 'єнце> да. Я про просто, Да я просто очікую, що люди усвідомлять знаєте, своє на всіх, на всіх, на всіх рівнях і різко захочуть іти навчатися в середовище, де дружнє налаштоване до цього навчання. Але не тільки це. Мене ще дуже надихає те, що Олексій Пресніцький е, пише книгу, яку ми всі насправді дуже чекаємо. Ця книга написана дуже дуже простою мовою. Написана спеціально для того, щоб полегшити людям перехід, по-перше, систематизувати все, що вони там знають, почитати просто легко, на класних прикладах і кейсах, перейти до, усвідомити це і в подальшому зробити project management частиною, скажімо, своєї свого такого не тільки робочого, да, але і частиною свого відношення і ставлення це дуже дуже важливо, тому що це класна штука, яка в тому числі допомагає упорядкувати життя. Велика надія на цю книгу. Я не знаю, якщо вона не спрацює, Олексій. Ну я вже просто не знаю, що може допомогти. Просто тут ці мають прочита. Погоджуюсь. Ну, давайте так, це був жарт, звісно, що ця книга. Це була реклама насправді, але я з вами погоджуюсь. І наостанок, я хотіла би сказати, що е, словами Яна Гейла, оскільки ми вже про нього говорили, ви знаєте, е, коли ми були у нього на зустрічі, да, там в Копенгагені, в його офісі, і е, він сказав, От ви бачили ця вулиця Строгет, здається, вона називається. Оце їхня центральна величезна вулиця в Копенгагені, яка є велосипедною пішохідною вулицею. Він каже: От ви знаєте, коли я сказав, що вона колись буде пішохідною, скільки людей сказали, що я дурак? Всі, крім моєї дружини. Тому насправді, насправді сила об'єднання, сила бажання, сила... Згуртованих якихось дій розуміння освіти це величезна сила. Просто ми маємо її в собі усвідомити все. Я дякую за увагу. Сподіваюсь, було корисно.